It's a lonely night. Everybody's happy. Been turning around, looking for a friendly light. But I see nothing. Что такое? Точне місто нам дало, і навіть на Україну нам дала. Взагалі на кордону нам дали. Приклад того, як то можна робити. Для того, щоб можна було йти до нашими посадовцями, розмовляти, щось їм показати, сказати, що от бачите, ми самі якось це зробили. Давайте тепер разом щось зробити. І вона одразу питає, а хто вам мильний? Я кажу, ну є такий Тарас Маля. А, то я знаю Тарас Маля, так, знаю Тарас Маля. Річ в тому, що бачите, ви знаєте. Ви знаєте. It's a lonely night. Everybody's happy. Been turning around, looking for a friendly light. Thank you.